смажимо дуже смачну рибу, зокрема мойву. Спочатку її добре чистимо, вимиваємо під водичкою всі внутрішності. Потім у мисочці солимо її, добре перемішуємо. В пакетик висипаємо муки півстаканчика і добре перетусовуємо це все діло. Потім розігріваємо сковородочку, олійки туди і добре просмажуємо з обох сторін. Можна в водичку мочити, тоді мука не буде пригорати на сковородці. Получається дуже хрустка і смачна. Смачного!